Оголошено архітектурний конкурс на проєкт меморіалу у Бучі на території храму святого апостола Андрія Первозванного та усіх святих. Про це повідомляє прес-служба Бучанської міської ради. На території храму у братській могилі поховано 116 бучанців, котрі загинули від страт обстрілів російських військ. Ця місцина тепер є символом нелюдяності армії окупанта РФ. Наш обов'язок – створити гідний меморіальний комплекс. Очільник Бучанської міської ради пан Федорук мав зустріч із докторкою Елізабет Хілман, президенткою, директоркою Національного меморіалу музею 9-11 у Нью-Йорку, США. Нині підписали угоду про співпрацю між Бучею та меморіалом 9-11, що сприятиме поширенню інформації про конкурс для залучення найкращих фахівців. Деталі про конкурс будуть розміщені на інформаційних сторінках Бучанської міської ради. До участі запрошуються архітектори, котрі допоможуть гідно скласти пошанівок, створити віковічний меморіальний комплекс.